Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». У фокусі випуску – Закарпатський народний хор, який вже 8 десятків років тримає міцно культурний фронт і несе культурну місію за кордоном і в Україні. Спілкуємося про діяльність колективу з керівницею Наталією Петій-Потапчук. Вітаю. Доброго дня. Власне, 78-й концертний сезон позаду. Можна підбити підсумки. Розкажіть таки про головні події. Звичайно, Закарпатський народний хор є найстарішим музичним колективом нашого краю, можна сказати, найстарішим таким творчим осередком. Закарпаття і створений 1945 року, в кінці 45-го року. І вже наступного року ми будемо відзначати 80-річчя від дня створення Закарпатського народного хору. Цей концертний сезон в нас був надзвичайно активний, такий потужний. Ми зробили дуже багато і таких благородних справ. Ми дуже багато допомагали нашим Збройним силам, закупили багато дронів, багато коштів було зібрано на наших концертах, різних благодійних акціях і передано для Збройних сил України. І це, напевно, така наша в теперішній час є такою однією з наших із головних напрямків роботи. Але все-таки самим головним це є пропаганда нашої культурної спадщини, нашої національної культури, і тому що це саме головне в теперішньому часі. Дивлячись на те, що війна, наші діти, наша молодь повинна рости і бачити наші традиції, знайомитися з нашою культурою. Це обов'язково. Тому ми пропагуємо наше мистецтво і в Україні, і за кордоном. Які країни вдалося відвідати? Нещодавно ми повернулися з 10-денної гастрольної поїздки в Хорватію. Ми відвідали декілька міст Хорватії, виступали на фестивалях, на фестивалі української культури, 8-му фестивалі української культури в Рієці. Виступали на 20-літті культурного товариства русинів українців Приморського краю Хорватії. Виступали на культурно-такому фольклорно-гастрономічному фестивалі, так само дуже цікаві, де наші учасники, артисти хору не тільки співали, танцювали, показували наше музичне мистецтво, але і приймали участь в гастрономічному такому фестивалі. Ми навіть ліпили вареники, варили борщ, щоб показати наші традиції, і прийняли участь так само в концерті в Крижевцях. Це такий осередок греко-католицької церкви, єпархії в Хорватії, і там дали концерт духовної музики. Всі наші концерти, звичайно, відбувалися у підтримку України. І навіть на цьому гастрономічному фестивалі, якому ми приймали участь, всі кошти, які зібрані були від всіх учасників, були передані для підтримки України. Це остання така поїздка. Із таких цікавих поїздок ще, звичайно, не можу не відзначити. Бо якщо це концертний сезон, значить це і минулого року. Восени ми їздили в Будапешт. У нас, надзвичайно, була чудова поїздка в місті Будапешт на запрошення товариства «Нова хвиля». І конкретно речниці України в парламенті Угорщини Ліліани Грекси. І ми виступили на святкування, на відзначення Голодомору, днів Голодомору в Україні. І це було якраз співпало із 100-річчям нашого видатного композитора. Він якраз тут є, Іштвана Мартона, 100 років. І ми виконали месу Іштвана Мартона в одному з найкращих храмів Будапешта. Звичайно, було багато інших концертів і поїздок і в інші країни. Зокрема, ми декілька разів були в Словаччині. І, до речі, цього року так само в нас запланована поїздка на Дні України в Словаччині. І ще, і що цікавого було, хочу сказати, що наш заклад підписав дуже багато таких договорів про співпрацю з багатьма країнами світу.
І одним з таким найекзотичнішим це було підписання договору із товариством українців в Бразилії. І навіть представники цього товариства приїздили до нас. Ми тут надавали їм майстер-класи, і ну, дуже цікаво було. І вже наступного року, на початку наступного року, наприклад, я відвідаю Бразилію і буду проводити майстер-класи. І так само хореограф наш для українців Бразилії. Там їх є, до речі, дуже багато українців по всій Бразилії. І це буде, звичайно, так само дуже гарним таким стимулом для зміцнення таких культурних дружніх зв'язків. Слідкуємо за творчістю вашого колективу, бачимо дуже багато таких колаборацій з різними акторами, артистами, співаками. Кілька вдалих, можливо, розкажіть про них. Ну, звичайно, я вважаю, що, наприклад, такий колектив, як нас, це дуже потужний колектив, і він не може стояти на місці, він має йти в ногу з часом. І, звичайно, цей період, такий період, нелегкий період нашої країни, ми маємо бути тим таким натхненням, натхненником для і для наших військових, і для наших людей, які живуть тут, можна сказати, на такій більш-менш мирній території, як в нас Закарпаття. Дуже багато в нас є тут внутрішньопереміщених осіб. Ми стараємося бути дуже такими сучасними. Тобто основне наше кредо – це зберігати традиції, зберігати нашу неповторність і в той же час бути сучасним і зрозумілим і близьким до наших глядачів. Ми стараємося робити дуже багато різні цікаві такі проекти. Уже таким традиційним є проект наш із дітьми, із талановитими дітьми Закарпаття. Ми і цього року будемо проводити. Називається «Зіркове майбутнє срібної землі». У цьому проєкті, можна сказати, це ми вже вшосте будемо проводити, вже навіть деякі дітки виросли, вже, але вони, ми бачимо, яка багато талантами наша срібна земля, і вони поряд з нами відчувають себе справжніми артистами. Справжні. Вони з нами співають, танцюють, грають на різних музичних інструментах, і вони вже чекають той момент, коли разом з нами можуть бути на професійній сцені. Направду, дуже важливо під час війни зберігати традиції, культуру, адже саме це хоче зруйнувати, знищити ворог. І тут ваша культурна дипломатія дуже потрібна. Як вам вдається реалізовувати? Ну, стараємося. Це найменше, що ми можемо зробити в цей нелегкий час. Це бути такими дійсно культурними дипломатами, тому що культура є, я вважаю, найпотужнішим дипломатом в світі. Там, де дуже важко домовитися політикам або дуже таким високоповажним особам, легше домовитися культурі, артистам, простим людям. Ми дуже часто бачимо на вулицях тих міст і країн, де ми що до нас підходять різні люди. Відчуваємо підтримку, відчуваємо солідарність з нами. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Ми ще дуже активно співпрацюємо із людьми, які до нас переїхали зараз з Закарпаття. Ми надаємо для них так само концерти. Тобто, поряд з тим, що ми даємо концерти. Ну, такі планові, які в нас є заплановані, у нас дуже багато є гуманітарних концертів, які ми просто беремо, сідаємо в автобус, слава Богу, що у нас автобус, сідаємо і їдемо, чи до прикордонників, просто даємо їм концерт, чи до внутрішньопереміщених осіб, чи просто кудись так, щоб людям було трошечки на серці впевненіше і радість вони відчували від спілкування із народною музикою, народним мистецтвом. Розкажіть про плани на 79-й концертний сезон, про цікавинки, анонсуйте якісь цікаві події. Буквально через пару днів почнеться наш 79-й концертний сезон. І хочу сказати, що вже в нас вже прямо в перші дні ми маємо запрошення взяти участь в зйомках художнього фільму.
і будуть знімати якийсь, ну, не хочу все розказувати, знімати обряд, закарпатський обряд, в якому, який є в нашому колективі. Це буде дуже цікаво. Ми якраз вибираємо локацію, де це буде відбуватися. У нас, слава Богу, дуже багато таких закарпатських обрядів. Це і винобрання, це і весілля, це і бал в старому селі, і різні. І ми можемо показати наше Закарпаття, ну, різні, з різних боків, і дуже багатогранне, дійсно, те, як воно є. Ну, звичайно, ще прямо на початку нашого концертного сезону я не можу не оминути нашу молитву за Україну, яка вже є традиційною, вже в 11-й раз ми будемо проводити. Започаткували в 2014 році. Ми змінюємо постійно локації і стараємося внести якісь цікавинки. І дійсно ця молитва, вона є родзинкою, вже стала родзинкою нашого краю, тому що Закарпаття перше буде в Україну. І цього року є такий задум, ну, у мене є такий задум, що я би дуже хотіла, щоб разом з нами привітали Україну в день на світанку країни світу, які підтримують, які солідарні з нами. І вже зголосилося багато країн, які онлайн підключаться на нашу молитву. Це і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Великобританія, і Німеччина, Угорщина, Словаччина, країни Прибалтики і інші країни. І я думаю, що це буде дуже така потужна підтримка нам. І нам потрібно постійно нагадувати людям цілого світу, що у нас війна, що ми потребуємо їхньої допомоги, солідарності, і що, ну, що для нас дуже важлива їхня підтримка. Розкажіть трішки про колектив. Хто стоїть за гарним виступом на сцені? Ну, дуже гарне запитання, тому що колектив, ну, я вважаю, що в нас колектив дуже такий потужний, дуже згуртований. І, звичайно, ну, це, можна сказати, це така команда, ціла команда, тому що ми дійсно за те, що ми робимо, це над цим працюємо, його дуже, ми дуже любимо. Тому що, знаєте, ви розумієте, що це не такі кошти, це не такі в нас високі зарплати, за які би молоді люди, в основному у нас це молоді люди, дуже багато молоді в нашому колективі іде постійно, приходить, що мене дуже радує. І я відчуваю, що людей це дуже цікавить, і це мені дуже приємно, що чим далі, тим більше молодих людей хоче співати, танцювати, грати в нашому колективі. Тобто вони відчувають, це такого свого роду виявлення патріотизму. Ну, і хочу сказати, що в нашому колективі є люди, які зараз із зброєю в руках захищають нашу батьківщину. Це і артисти і хорової, і танцювальної, і оркестрової групи. У нас є 3 групи, це єдине ціле. І ми підтримуємо з ними зв'язок і, ну, бажаємо чим пошвидше повернутися їм до нас, стати в ряди нашого колективу. І, звичайно, ну, звичайно, для нас це дуже важливо, підтримка їх, і щоб, ну, чекаємо, звичайно, перемогу, нашу перемогу. Ну, хочу сказати, що в нас надзвичайно талановиті люди працюють. Це обов'язково мають всі фахову освіту, вищу фахову освіту. Це і музиканти, це і танцюристи, співаки. Це унікальні люди. Кожна людина – це є унікальний. Кожний, от, наприклад, якщо ми зараз знаходимося в хоровому класі, це співаки унікальні. Тому що кожен може, якщо взяти, наприклад, нашого, ну, корифея Петра Петровича Матія, ну, це просто, я вважаю, що це один з найкращих перитонів не тільки України, а й Європи. Не дивлячись на його поважний вік, вже за 80, ну, це є золотий голос Закарпаття. Він прекрасно звучить. Великий патріот Закарпаття, великий патріот України. І таких людей у нас дуже багато. Яна Садварі, яка прекрасна співачка, заслужена артистка України, прекрасна поетеса, педагог. І дуже багато чого можна сказати. Ну, допустимо, так само чудесний у нас керівник оркестру Михайло Бровді. І не тільки прекрасний музикант, аранжувальник, соліст. Ну і, звичайно, в оркестрі, в хорі, в команді адміністративній у нас всі люди надзвичайно талановиті і згуртовані. Оце я би просто зараз могла би говорити про кожну людину окремо дуже багато.
А костюми чого варті? Це теж елемент збереження історичної спадщини, культури, традицій? Я дякую, що ви нагадали про костюми, тому що в нас костюми особливі. У нас кожний костюм це на основі народних традицій розроблявся або зібраний був із конкретної території Закарпаття. Ми їх дуже зберігаємо. У нас, слава Богу, зараз є такі наші костюмери, дівчата, які працювали в нас артистками хору, а зараз вони перейшли в костюмерний цех, і вони надзвичайно бережно відносяться до тих костюмів, вони знають їхню ціну, вони їх реставрують, вони їх, тобто в нас кожний костюм – це є унікальний. І тому ми не дуже любимо, коли хтось просить, дайте нам костюм десь, ми знаємо, може, не всі люди знають ціну того костюму, розумієте? Наші костюми перші роки розробляли найвидатніші майстри Закарпатської школи живопису. Це Андрій Коцка, це Федір Манайло, це Діта Медведська і інші. Тобто кожний костюм дуже важливий. Я взагалі на сцені, коли людина знаходиться, дуже велике значення приділяю костюму, такому вбранні, сценічному вбранні, тому що все має дуже велике значення від верхнього головного убору до ніг. Все має дуже велике значення. Народні традиції потрібно зберігати, тому що тим ми є особливі, унікальні, коли ми зберігаємо все точно, а не приблизно. Тому що коли дуже є приблизно, воно дуже легко зробити стилізацію і нівелювати. І це вам гарно вдається, за що вам велике спасибі. Нещодавно, пані Наталія, ви стали амбасадором Закарпаття. Як вам така місія? Як плануєте реалізовувати цей напрям? Ну, звичайно, це для мене це дуже відповідально і дуже почесно. Може, навіть найпочесніше, тому що я в своєму житті надзвичайно люблю наш край, Закарпаття. Я є дуже великою патріоткою Закарпаття. Напевно, це всі знають. Для мене Закарпаття це, ну, це центр всього Всесвіту. І я всіми своїми силами стараюся зберігати наші традиції, нашу культуру. І найперше, напевно, найголовніше моя місія – це збереження цих традицій і донесення красоти цих традицій і в цілому світі. І, звичайно, якщо ми будемо показувати красу нашої культури, нашу неповторність, ми можемо дуже багато людей з цілого світу до нас, ми можемо їх, як сказати, залучити і до нашої області, і в духовному плані, і навіть коштів, інвестицій можемо залучити. Дуже велике в мене бажання, ну, звичайно, це, напевно, після перемоги, щоб у нас був дуже великий потужний фестиваль в нашому краї, тому що у нас тут є всі умови для цього, щоб це можна було зробити, і щоб могли приїжджати люди різних країн до нас і показувати свою національну культуру. І так само ми маємо, що, слава Богу, показати збереження і примноження наших традицій і пропаганда Закарпаття в цілому світі. Оце, напевно, найбільше моє бажання. Що ж, хай все вдається. Бажаємо вам успіху. Дякуємо вам за таку вашу важливу місію. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Бережімо своє!